Василькові впродовж тижня збирали допомогу для людей з інвалідністю, багатодітних родин та переселенців. Жителі міста у місцевому супермаркеті складали продукти у спеціальні кошики, а волонтери формували з них пакунки та передавали родинам. Як це відбувалося, бачила Марія Марчук. Волонтерка благодійного фонду «Допомога ближньому» Інеса Зоренко складає у багажник автомобіля пакети з продуктами. Їх напередодні клали у корзину в одному із місцевих супермаркетів жителі Василькова. Люди залишали крупи, чай, сок, солодке і памперси. Все, готово. Інеса разом із чоловіком Павлом їдуть в багатоквартирний будинок, де живе Тетяна з 24-річною донькою Катериною. Кажи, Інеса, привіт! А що ми тобі привезли? Приїхали до тебе. Катерина не ходить. Їй поставили діагноз ДЦП після щеплення, зробленого в однорічному віці. Вона перестала сидіти, говорити. Зробили багато операцій, лічення, ну, воно було все безнадіжно. Вся слава Богу за те, що є такі люди, які волонтери, ну, дійсно можуть допомагати. І просто приємно, це просто сльози радості йдуть, тому що є люди, які не байдужі, серця відкриті. А ось у цьому приватному будинку проживає Надія. Вона сирота та переїхала сюди 5 років тому, коли почалася війна на сході країни. Вона самостійно виховує 2 дітей та на все коштів не вистачає. Спасибо, не чекала я взагалі такого чоловіка, що я не прошу допомоги. Я сама. Ну так просто зараз сложилося обстоятельство, що мені треба робити отоплення. От і... Ще один пакунок привезли пані Ользі. Вона зараз в декретній відпустці і виховує 4 дітей. Її чоловік працює, проте забезпечити велику родину важко. Знаходяться. Ой, дуже класно. Це те, що треба. Волонтери планують провести ще одну акцію, адже список людей, які звернулися за допомогою, чималий. Марія Марчук, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».